До Угорщини і надалі прибуває велика кількість біженців з України. На думку спеціалістів, незабаром можна очікувати на прибуття ще більшої кількості українців. І Угорщина підготувалася до цього. Під час урядового брифінгу в четвер грачниця уряду Угорщини. Олександра Сандкіраї розповіла, що і надалі кожен біженець з України може розраховувати на підтримку в Угорщині, де вони отримують потрібну їм допомогу та знайдуть друзів. 625 тисяч 956 – Саме така кількість українців за сьогоднішніми даними прибула на територію Угорщини через українсько-угорський або румунсько-угорський кордон з 24 лютого. А за останні 24 години близько 10 з половиною тисяч. На сьогодні було понад 17 тисяч. Заяв на отримання статусу біженця і видано більше ста тисяч дозволів на тимчасове перебування на території Угорщини. Ці дозволи діють протягом 30 днів, і ми розраховуємо, що після закінчення цього терміну більшість цих людей проситиме статус біженця. Наразі триває робота над розміщенням переміщених осіб. До цього долучаються служби порятунку. Вони вже розмістили близько 10 тисяч людей. Більшість із них малолітні особи. Різні гуманітарні організації прийняли вже понад 20 тисяч осіб. Ми вдячні за підтримку в цій справі громадським організаціям та приватним особам. У п'яти місцях поблизу кордону працюють цілодобові пункти з надання допомоги біженцям. З Часу їх створення по допомогу звернулося більше 300 тисяч людей. Це свідчить, що їхня робота є дуже важливою для тих, хто звертається до них за допомогою у межах програми Міст на Закарпаття, до якого прив'язаний номер телефону та банківський рахунок, на який можуть передати свої пожертви і компанії, і приватні особи минулого тижня було зібрано на понад один мільярд форентів це говорить про те, що угорці переживають та співчувають українцям, які вимушені рятуватися від війни. Люди солідарні та готові допомагати. Ми дуже вдячні за це. Кожен зібраний форент буде перераховано до тих шести карітативних організацій, які наразі виконують лавову частку роботи щодо надання допомоги біженцям, але і державні компанії не залишаються осторонь. Угорська державна залізнична компанія МАФ надає безкоштовні квитки під назвою Квитки солідарності для тих, хто планує продовжити свою подорож територією Угорщини. На сьогодні було видано понад 270 тисяч таких квитків. Так само в перевезенні переселенців бере участь і автобусна компанія в. Олан 21 березня ми відкрили гуманітарний транзитний пункт у Будапешті. Тут надають допомогу тим, хто прибуває до центральних вокзалів міста. За ці дні тут побувало понад 24 тисячі людей, які отримали всебічну підтримку та допомогу. Тут є і куток матері та дитини, міжнародні каси, пункти обміну валюти, місця для відпочинку, можливість харчування, перекладачі тобто, все найпотрібніше. Я особисто була і тут, і у пунктах допомоги на кордонах, і бачила, що цих людей приймають з любов'ю та бажанням допомогти. Ми дуже вдячні всім тим, хто працює на цих пунктах. Ми також піклуємося про медичне забезпечення біженців, надаємо можливість скористатися медичними послугами та отримати потрібні ліки. Подбали ми і про перекладачів, яких лікарі можуть викликати за потреби. Також забезпечуємо місця в наших лікарнях, як для дорослих, так і для дітей. Загальна кількість коливається від 600 до 1200 двохсот ліжкомісць. За потреби ми можемо прийняти та забезпечити медичною допомогою всіх, хто цього потребує. Почалася робота з інтеграції в навчальний процес дітей біженців. В угорських закладах освіти вже приступили до навчання понад 300 дошкільнят та більше тисячі дітей шкільного віку. У вищих навчальних закладах навчається понад 440 студентів-біженців.